Останній випадок захворювання людини на малярію був зареєстрований на Тернопільщині у 1989 році, кажуть у Тернопільській міській санепідстанції, і попереджають, загроза виникнення цієї хвороби є завжди. На території міста є комарі, які переносять триденну малярію. І також є міграція людей, які відбувають чи приїжджають з тих країн, де які епідемічно неблагополучні по малярії. Ми маємо масово студентів, це є Південно-Східна Азія, де є малярія. До заходів профілактики місцевої малярії епідеміологи ставляться досить серйозно. Зокрема, у нашому місті щомісяця обробляють водойми спеціальним розчином, який вбиває личинки комарів. А студенти, які приїжджають у Тернопіль з так званих неблагополучних країн, проходять обов'язкові медогляди та щеплення. Легше запобігти хворобі, ніж потім боротись з її наслідками, каже Богдана Козір. Воно проявляється високою температурою, ознобом, недомаганням, головні болі. Температура до 40-41 градуса. Такий стан людини може тривати, наприклад, кілька годин, а потім різко температура падає і такі проливні поти, людина себе дуже почуває слабо. Якщо це триденна малярія, то такі приступи відбуваються кожен третій день. Це людину ослаблює, і виникає анемія, поражуються інші органи. Якщо нічого не робити, це може призвести до смерті. Малярія завжди була і є однією з найнебезпечніших хвороб. А згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку нею заражається до 500 мільйонів людей у світі. 90% випадків цієї хвороби реєструють у Африці. Із решти країн 70% випадків припадає на Індію, Бразилію, Шрі-Ланку, В'єтнам, Колумбію та Соломонові острови. Тому медики нагадують усім, хто бажає подорожувати у ці країни, обов'язково зробити щеплення.